Щодо роботи СКП «Комунальник» і ремонту асфальтобетонного покриття, хлопці підприємства щоденно здійснюють усунення аварійної ямковості, сьогодні працюють по вулицям міста, закінчили мікрорайон «Центр», там, де можливо було це зробити, сьогодні перейшли на мікрорайон «Машбут», було запитання з приводу вулиці Віри Гордієнко, що в минулому році обіцяли, обов'язково, як дійдемо до того мікрорайону, обов'язково будемо заходити. Дуже багато заявок по вулицям, ми заходимо зараз на такі вулиці, на яких не здійснювався ремонт протягом 30, 20, 25 років. Це і вулиця Артема, і вулиця Мічуріна. Вчора, позавчора працювали на вулиці Надії Крупської. Далі підемо на вулиці 1 грудня, на вулицю Тімірязєва, на вулиці, і вулиці мікрорайону «Машбут» обійдемо, і потім перейдемо вже в мікрорайон радіоприладного заводу і інші мікрорайони нашого міста. Тому коротко, сміття вивозиться вчасно, нарікань, запитань немає, зовнішнє освітлення у нас працює, нагадувати не буду, до комендантської години. Тому коротко доповів про стан справ, який в місті. Готовий відповідати на запитання. Перше запитання, яке було під прямим ефіром, це ремонт дороги Н-01. Напевно, в 20-те чи в 25-те вже буду відповідати. Замовником даних робіт є департамент капбудівництва обласної військової адміністрації. Дійсно, ця програма була велике будівництво під гідою нашого президента Володимира Олександровича Зеленського. Ми, на жаль, не можемо використовувати кошти, на жаль, не можемо робити якісь роботи по Н-01, тому у нас і бордюрний камінь лежить в центральній частині міста, недороблені тротуари в мікрорайоні Загребля, недороблено асфальтобетонне покриття і багато-багато чого іншого. Ми сподіваємося все ж таки, що відновиться велике будівництво у нас в країні і, зокрема, в нашому місті. По моїй інформації, буквально на цьому тижні був проведений тендерний закупівлі департаментом будівництва по ремонту Н-01. Сьогодні розглядається переможець. Коли буде визначений переможець і в разі фінансування, знову ж таки, з державного бюджету, нагадаю, що, здається, щоб не помилитися, більше 300 мільйонів вартує цей проєкт. Бюджет нашого міста складає всього-навсього 400 мільйонів, тому за кошти міського бюджету, на жаль, ми виконати ці роботи не можемо. Будемо сподіватися на відновлення програми «Велике будівництво» по всій країні, в тому числі і в нашому місті. По вивіз сміття по вулиці Молодогвардійська було запитання. Запитання прийнято, але на майбутнє. Просто хочу вам нагадати, що ви можете з певними запитаннями звертатися до СКП «Комунальник». Хлопці будуть реагувати відповідно, вивозити сміття. Ну, є запитання, як там в березі створилося те гілля, сміття, ну, то таке вже, як воно там створилося, але те, що ви зверталися в управління житлово-комунального господарства, і управління житлово-комунального господарства ніяк не реагує, підняли всі заяви, заяви даної такої не було. Тому, будь ласка, дзвоніть диспетчеру СКП «Комунальник», і відповідно будуть прийматися рішення. Уже це питання прийнято, я думаю, що протягом цього тижня, максимум наступному, буде вивезено це сміття. З приводу запитання кошториси по водоканалу оприлюднити, ви можете звернутися до комунального підприємства, воно вам надасть відповідні відповіді на ваші запитання. Я не розумію, що таке кошториси по витратам. У нас на сайті міської ради оприлюднені фінансові плани, оприлюднені звіти. Можете ознайомлюватися, якщо недостатньо вам цієї інформації, безпосередньо в КП ВДГ ви звертайтеся, вам будуть надавати відповіді. З приводу ділянки на мікрорайоні Шевченка, яка огорожена, вже не перша раз це запитання, ми дійсно зв'язалися з власником. Власник обіцяє, що вже протягом цього року розпочнеться там будівництво якогось там торгового центру чи магазину, тому буде там приведено відповідний порядок. Пільговий проїзд, дійсно карантин відмінений, але пільговим проїздом у нас в місті будуть користуватися, ще раз наголошу, ті категорії громадян, які визначені законом. Те, що 6 чи 7 категорій громадян, які користувалися, вони мають право користуватися пільговим проїздом і будуть користуватися і надалі. Всі пенсіонери, на жаль, пільговим проїздом користуватися не будуть, тому що немає прямої норми законодавства і прямої вказівки на органи місцевого самоврядування всім надавати пільговий проїзд. Якщо буде всім пільговий проїзд, тоді я не знаю, за який кошти у нас будуть ремонтуватися дороги, будуть ремонтуватися тротуари і благоустрій здійснюватися нашого міста. Було запитання додати 30 автобуси в вихідні дні. Тепер людина пише, в вихідні додали, а в будні немає. Ну,
Чесно, ну, ми не можемо підлаштуватися під кожного громадянина, і так само і перевізник. Комусь влаштовує вихідні, комусь влаштовує в будні. Той графік, який на сьогодні діє, немає критичної якоїсь ситуації, кудись доїхати або кудись не доїхати. Дійсно, додали 30-й номер маршруту і в вихідні дні, і в вечірні часи. Тому підлаштовуватися під кожну людину, вихідні тепер убавте, а добавте в будні. Ну, на жаль, не будемо ми цього робити. Ну, сьогодні діє графік, той, який Загребля діє. Загребля дуже страждає, мікрорайонкут, що у них немає після робочих. По Загреблі і по мікрорайонкут запитання приймається, воно вже не перший раз. Дійсно розумію, що до лікарні тяжко доїхати, і з лікарні тяжко доїхати. Сьогодні дам доручення відповідним службам пропрацювати з перевізниками дане питання, щоб нам хоча б в вечірній час могли доїхати з Загреблі на Загреблю і відповідно в Гречківку пропрацюємо дане питання. Але хочу наголосити, що у нас в кінці 2023 року закінчуються договори з перевізниками, будуть розроблені нові маршрути, будуть розроблені новий тендер. Тому у 2023 році в кінці, я думаю, ми проведемо конкурс на визначення переможців по перевезенню. Я думаю, що ми пропишемо всі умови, які бажають перш за все громадяни, це і КУТ, і Загребля, і багато чого іншого. І вже в 2024 році, я сподіваюся, що ситуація у нас з перевезеннями стабілізується, але наголошу, що у нас в країні діє воєнний стан, тому це форс-мажорні обставини, які сьогодні вважаються по договорам перевезення. Розумію і перевізників, тому що вони займаються дуже багатьма справами і надають допомогу перевезенні багатьох людей, не буду наголошувати яких, і допомагають і Збройним силам України, і багато-багато в чому. Тому на сьогоднішній день в нашому місті не сама гірша ситуація в країні, тому, будь ласка, давайте всі якось перетерпимо. Транспорт є, транспорт рухається. Якщо згадати рік тому назад, то ситуація на сьогоднішній день набагато краща, ніж рік тому назад. Тому, будь ласка, просив би всіх толерантності і терпіння в цьому питанні. З приводу знаків на Трипільська запитання прийнято. Сьогодні виїдуть управління житлово-комунального господарства, обстежать дану ділянку, тому що не готові відповісти. І дитячий майданчик по вулиці Трипільська. Наголошу, що сьогодні підрядник вже поїхав рахувати дефектні акти. Я думаю, найближчим часом так дійсно ми його там тихенько відремонтували, спокійно. Те, що було вже дефекти, які там нагальні були. А сьогодні зробимо дефектні акти і спробуємо його відремонтувати. Привести хоча б в той стан, який він був, і щоб він слугував дітям даного мікрорайону. Фури з лісом, да, якраз ми дійшли до цього запитання. У нас на сьогоднішній день розроблена проєктно-кошторисна документація, яка пройшла проїзд. Сьогодні оголошені тендерні торги на закупівлю, на ремонт, вірніше, капітальний ремонт даної ділянки дороги. В проєкті передбачення обмеження, саме встановлення рамки на даній ділянці дороги для того, щоб обмежити проїзд фурам на даній ділянці дорозі. Тому, я думаю, після проведення всіх закупівель, після виконання робіт з капітального ремонту асфальтобетонного покриття по цьому проїзду від вулиці Богдана Хмельницького до вулиці Громова, ми встановимо цю рамку, встановимо відповідні знаки, і я думаю, що найближчим часом ми вже усунемо, і це питання зніметься з порядку денного і з розгляду. Вулиця Віри Гордієнко, ремонт дороги в цьому році не буде, тому що вулиця велика, коштів, на жаль, немає. Вулиця Ржевська, ремонт не буде. Вулиця Івана Франка, ремонт не буде. Я вже наголошував це не один раз. Ті вулиці, які ми запланували, дай Бог, що ми виконали в цьому році. Вулиця Захисників України, зараз виготовлена вже проєктно-кошторисна документація, проходить державну експертизу. Сподіваємося, що державну експертизу пройде. Кошти в міському бюджеті на дану вулицю заплановані, на всю ділянку даної вулиці, починаючи від вулиці Богдана Хмельницького і до вулиці Кременчуцька. Я сподіваюся, що в цьому році ми обов'язково зробимо вулицю Захисників України, тому що вона в неналежному стані. З приводу вулиці Героїв Небесної Сотні, хотів би відповісти, що дана ділянка дороги чи дана вулиця буде робитися не повністю, а близько 300 метрів ми відремонтуємо це від вулиці Ротондівської і 300 метрів по вулиці, там де проблемна ділянка, там де бруківка. Ми ремонтувати дану вулицю не будемо, сподіваємося усунути ті недоліки по Небесній Сотні, які на сьогоднішній день є. Видаляються дерева по вулиці Небесній Сотні. Поясню чому. Тому що плануємо також зробити тротуар на даній ділянці. Для того, щоб зробити тротуар з плитки, нам потрібно видалити дерева. По вулиці Орлова було запитання з приводу водовідведення. Буквально вчора виїздив, говорив з підрядниками. Там зроблені уклони. Вода
і горизонтальні, і вертикальні. Вода буде відводитися на вулицю Соборну, тому я сподіваюся, що там буде зроблений порядок. Буквально завтра я сподіваюся, що ми вже будемо робити там укладку з ЧПСом, і в вихідні дні, якщо нам дозволить погода, якщо не дозволить, то з понеділка буде вже наноситися, чи вірніше ремонтуватися асфальтобетонним покриттям. Асфальтобетонне покриття буде укладатися по вулиці Орлова. Ми сьогодні розпочали, чи на цьому тижні, вже підготовчі роботи по ремонту тротуару по вулиці Незалежності. Це від центральної площі і до, скажімо так, до набережної. Проведемо дану ділянку дороги. Після цього, після підготовчих робіт, будемо приступати до виконання робіт по вулиці Богдана Хмельницького, підготовчих робіт по укладенню тротуару і ремонту, чи вірніше реконструкції нашого бульвару по вулиці Богдана Хмельницького. Ще було запитання з приводу мікрорайон Гора, Підсипки. На наступному тижні у нас управління житлово-комунального господарства спільно з СКП «Комунальник» приступає до підсипки мікрорайону Гора. Дійсно, на цьому тижні, позавчора, відбувся сильна злива. Дійсно, планували, це саме проблемний мікрорайон з приводу доріг, тому що так географічно склалося, що дороги всі вимиває. Тому на наступному тижні ми проведемо, можливо, не всі вулиці, можливо, не в тому обсязі. Сьогодні вже закуплена суміш, сьогодні вже закуплена щебеневе щебінь для підсипки доріг по мікрорайону Гора, тому на наступному тижні ці роботи будуть розпочаті. Я сподіваюся, що будуть проведені в найкоротші терміни. По вулицю Батутіна ще питають. Що? Ремонт. Вона периферійна вулиця, дача. Я в курсі. За вулицю Батутіна, нагадаю, ми закінчимо мікрорайон Машбут, перейдемо до Артема, вулиця Федорова, вулиця Батутіна знаходиться. Спускаємося з вулиці Соборної, це провулок Сріблянський, вулиця Сріблянська, вулиця Ватутіна. Це все одне і те саме, були вже запитання, я обіцяв людям, обов'язково зробимо усунення аварійної ямковості там, де можливо, там, де комунальник може зробити, обов'язково зайдемо на дану вулицю. Пишуть, які плани стосовно безпритульних тварин і чи довго, що бродячі собаки по вулиці Богдана Хмельницького будуть? Дивіться, у нас проблема дійсно з бродячими тваринами, з безпритульними тваринами. Дійсно, не тільки на вулиці Богдана Хмельницького 40 років перемоги, мені сьогодні доповідають, ми активно над цим працюємо, але нам законодавство не дозволяє, чи верніше дозволяє робити тільки один шлях – це стерилізація тварин, це влаштування притулку для тварин, будівництво притулку для тварин. На сьогоднішній день будівництво притулку для тварин, я чесно, ми не прораховували, але я десь думаю і так гадаю, що будівництво і утримання його обійдеться близько 10 мільйонів гривень, щоб його побудувати і утримувати в рік. Як мінімум, я думаю, що це не першочергово, нам сьогодні потрібно звертати увагу на людей, перш за все, а потім уже на тварин. Ми нічого не можемо з ними зробити, у нас закон не дозволяє нічого зробити, тільки відловлювати і стерилізувати. На сьогодні управління житлово-комунального господарства вже пропрацьовує з потенційними підрядниками, скажімо так, які можуть приїхати до нас в місто, відловити даних тварин, стерилізувати для початку. Ми щороку виділяємо кошти на стерилізацію тварин. Я дякую громадським волонтерським організаціям, які займаються даним питанням. У нас дві організації займаються даним питанням. Але, на жаль, ми нічого зробити не можемо. Сьогодні по 40 років перемоги, вчора інцидент, позавчора, щодня практично інциденти. Є, скажімо так, і ті люди, які пишуть, потравіть, постріляйте, але це не гуманно. Ми розуміємо, що цього робити не можна, згідно законодавства. Тому шукаємо шляхи вирішення, але на сьогодні без будівництва притулку, на жаль, швидко, якісно ми зробити цього не можемо. Тому прошу вибачення за те, що дійсно у нас в місті дуже багато безпритульних тварин, ми проводимо стерилізацію, але воно на 100% не усуває дану проблему. Я дякую кожному і кожній захисниці і захиснику нашої країни за безпечне наше місто, за мирне небо над нашою Смілою, над нашою Черкащиною. Я дякую волонтерському руху, який активно долучається. Я прошу всіх невпинно не втомлюватися, допомагати Збройним силам України, силам оборони. Я сподіваюся,
Я вірю в те, що перемога скоро буде за нами. Тому хлопцям терпіння, натхнення, перемоги нам всім. Все буде Україна. Слава Україні!